Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Кам'янець активний, кам'янець спортивний. Під таким гаслом цього року в місті над Смотричем відкрили туристичний сезон. Рекорд зі стрибків на скакалці, змагання з туратлону і американського футболу, велозаїзди і запальні танці зірковим гостем. Чим ще дивував Кам'янець спортивний, дивіться далі в сюжеті. Цьогоріч у Кам'янці-Подільському туристів закликатимуть відпочивати активно, а самі вже показують приклад. У місті замахнулися одразу на два спортивних рекорди. Найбільша кількість людей, що стрибають одночасно на скакалках та займаються йогою. Почали зі стрибків. За скакалки взялися не лише спортсмени, а й тамтешні посадовці, студенти та школярі. Зайняло небагато часу. Я за 3 дні навчився скакати на скакалки. Спеціально для цієї події. Аби встановити новий український рекорд, усі учасники стрибали впродовж 1 хвилини. Усього 1488 осіб. Ми оголошуємо рекорд не новий. Такий рекорд був встановлений в Києві в 2013 році у кількості 352 особи. Очевидно, що сьогодні естафета цього рекорду переходить до Кам'янця-Подільського. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. А вже надвечір увесь Кам'янець-Подільський затанцював. Запальні танці з венесуельсько-українським акцентом подарував відомий хореограф Амадор Лопес. Усі змогли долучитися до флешмобу та майстер-класів від знаменитого танцівника. Загалом увесь цьогорічний фестивальний сезон планують зробити масштабним та видовищним. Близько 100 учасників зібрали відкриті змагання з велоспорту на шосе в Хмельницькому. Педалі крутили спортсмени з нашої, а також Вінницької, Рівненської та Тернопільської областей. За першість вони змагалися 3 дні. У перший їхали командну гонку, в другий – індивідуальну і в заключний – групову кільцеву. Переможців визначали в кожній з видів гонок серед хлопців і дівчат у 3 вікових групах. Перший день велоперегонів бачила наша знімальна група. 2005 год едет у нас 1 круг, это 4 километра. 2003-2004 едет 2 круга, это 8 километров. И самые старшие девочки едут у нас 2001-2002, едут 12 километров, это 3 кружочка. Ребята самые старшие будут ехать 12 кругов. У цих дівчат попереду 3 змагальних кола. У повному екіпіруванні вони отримують настанови від тренерів і за сигналом вирушають в дорогу. Після перших 4 кілометрів на чолі велоколони їде хмельничанка Еліна Гусельникова. Вона і фінішує першою серед старших дівчат. Каже, аби виграти, головне – не дозволяти собі розслаблятися. Мені дуже подобається цей вид спорту, тому що він для сильних людей, для витривалих людей, для тих, які не бояться болі. Коли в тебе болить все тіло, а ти далі їдеш, да, це дуже тяжкий вид спорту, але він мені дуже подобається. У своїй перемозі Еліна була впевнена, а от 14-річна хмельничанка Наталя Свистунова за кілька хвилин до фінішу почала сумніватися в своїх силах. Та вчасно зібралася і першою здолала дистанцію. В останній момент я думала, я не зможу бути першою. Я вже настроїлась на 3-е місце, на 2-е. Ну, я зібрала всі сили в кулак і фінішувала. У дівчат велоперегони вже позаду, на черзі хлопці, у них свої секрети перемоги. Старт не рішає нічого, треба їхати, саме головне, впереді групи. І, як казав тренер, щоб хорошо заїхати, треба на останньому повороті виїхати наперед, і там вже все вирішиться. Сьогодні говоримо про єдиноборство панкратіон. В гості до нашої студії завітала чемпіонка України з панкратіону Каріна Крупка та її наставник, президент Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» Дмитро Павлюк. Вітаємо вас. Вітаю вас. Завершився чемпіонат України з панкратіону. Ваша команда повернулася з медалями. Отже, які маєте результати? Ну, цього разу ми їздили на чемпіонат України у місто Вінницю. Привезли ми 5 комплектів нагород. Ми привезли 2 перших, 2 третіх і 1 друге місце. Вже другий старт поспіль. Це при цьому ми були в Житомирі на Україні з панкратіону. Наші дівчата попереду усіх здобули 2 перших місця. Це Олександра і Віка, наші спортсменки. Старт
старт дала Каріна, мабуть, так? Вона попередньо Каріна в Житомирі взяла перше місце, так, це був старт перед цим. Ці два чемпіонати є відбірковими, по-перше, з клас збірної України з панкратіону і відбірковим на чемпіонат Європи, який буде ще, ми поки навіть не знаємо, де. Отже, наші дівчата потрапили до складу національної збірної, так? Чи вперше таке, чи, можливо, це вже стало для вас звичкою? Саша і Віка, вона вже є в складі збірної України, вони якби підтвердили свої результати, а Карінка вперше в складі збірної України. Карін, вперше потрапила до складу національної збірної. Які відчуття? Що це для тебе? Я щаслива, це моя сходинка вверх, це моя мрія. Про що ти взагалі мрієш? Я мрію стати чемпіонкою світу. Знаємо, що в тебе була трирічна перерва спортивна, так? Чому вирішила поновитися, а знову ж таки повернулися до панкратіону, вже маєш такі результати? Ну, мені це подобається. Я така бойова дівчинка. Подобається тобі змагатися, так? Добре, Дім, розкажіть, будь ласка, чи були відкриття на змаганнях у Вінниці, чи всі спортсмени, в принципі, показали очікуваний результат? Були деякі спортсмени, на яких, скажімо, я думав, що вони будуть в призерах. Це спорт є такі обставини, коли буває, навіть вирішує один бал, який спортсмен взяв на початку і дотримав до кінця і переміг. Возили ми декілька спортсменів, скажімо так, які мають рівень такий не дуже високий, хоча один з них, це Доголюк Євген, взяв третє місце. Молодець, це його перший старт на такому високому рівні. Тобто, і також Манох Олександр у нас в Вінниці взяв третє місце у розділі гіц, боротьба в кімоно. Загалом, як готували спортсменів, що важливо в панкратіоні, в чому його особливість? Ну, по-перше, готуємося ми, ті учні, які в нас вже є збірниками і України, і, скажімо, в нас, в Дамаску, вони, скажімо, гарно працюють, вони займаються кожен день. По-перше, коли в нас є можливість, чи в них канікули, чи, можливо, там якісь бувають вихідні дні, ми займаємося з ними два рази в день. Це якби більше. Ну, кожен день ми з ним займаємося, це стабільно. Такий щільний графік ну, у вас, так? Якщо вони хочуть чогось досягти, то вони мають працювати якомога більше і наполегливіше. Тоді буде результат. Якщо вони будуть сачкувати там. До речі, мені є такі учні, які навіть була зима, в залі досить було так свіжо. Хоча вони приходили навіть деякі з температурами там невеличкими, але займалися. У дітей є бажання, є, вони хочуть чогось досягти. А для цього треба гарно працювати, наполегливо. Цього року вже встигли побувати на змаганнях в Чернівцях, Житомирі, Вінниці. Які маєте результати вже? Ціла низка змагань? Ну, чим просто плюс от нашої академії Дамас, що ми виступаємо не в одному виді спорту, а в багатьох видах спорту. В загальному вони всі між собою дуже схожі, тільки тут трішки різні правила. Для дітей це чим плюс, він просто не вибирає той вид спорту, який більше їй пасує, більше краще, більше подобається. Дитина себе відчуває в ньому більш впевненіше. І чим більше дитина виступає на різних стартах відбіркових, тим вона потім чи він вже себе почуває вільніше на відбіркових чемпіонатах України. Були ми вже в багатьох містах, я вже навіть є місця, які навіть вже не пам'ятаємо. Хто зазвичай складає головну конкуренцію? Ну, якщо ми беремо панкратіон, це в нас три області на Україні: це Чернівці, Київ і Суми. Це три регіони, самі потужних в Україні. І більшість цих областей складається збірна України. Мені приємно дуже, що зараз вже в Смолинській області нашої вже є чотири збірника України вже є. Це серед юніорів і підлітків. Це досить приємно для нас. Це досягнення, так. Ну, поступово ми ростемо. Чим, скажу, ще плюс панкратіона між іншими спортами, що тільки в панкратіоні є чотири розділи. Це, якщо, скажімо, тинка їде на змагання, він може виступати в чотирьох, в трьох, в двох, в одному розділі. Тобто є чиста боротьба, це греплінг, це боротьба без кімоно, з болівно-задушаючими. Є боротьба в кімоно, є розділ лайт. Це техніка ударна, змішана з прийомами з больовими і з технікою ударною. Також просто чим плюс, що це один вид спорту, який собі об'єднує всі. Такий розголужений, так? Так, так. Карін, особливо тобі який з розділів найближчий? Де найбільше подобається змагатися? Мені найбільше подобається греплінг ноу-гі. Це боротьба без кімоно. Чим саме? Чому в нього така перевага над іншими? Я навіть не знаю.
Можливо, прийоми подобаються, чи що тобі найбільше там подобається? Ну, в принципі, там прийоми схожі. Що в кімоно, що без. Але там ти почуваєш себе комфортніше, так? Так. Розкажи нам, будь ласка, де вже встигла побувати, на яких змаганнях вже маєш титул чемпіонки України з панкратіону? Я була в Житомирі, стала чемпіонкою України по греплінгу, ноугі. І була в Чернівцях, там взяла друге місце. Вже буде можливість виступати на чемпіонаті Європи, так? Для тебе цей чемпіонат Європи що означає? Як будеш готуватися? Чи щось зміниться? Ну, я займаюся кожен день. Можливо, буду по два рази займатися. Це мені щось дасть. Це, ну, я вже казала, це моя мрія і це одна сходинка. Ще одна. Як взагалі працювати в такому щільному графіку? Я вже звикла. Мені подобається. Ну, якщо немає тренування, мені вже сумно робиться і я не можу. Вже не вистачає, так? Да. Якщо взяти до перерви, ти займалася також, так, спортом? Так. Тобто вже з дитинства така спортивна? Да. На які змагання ще плануєш цього року поїхати? Вже знаєш? Ну, у нас 7 числа має бути змагання. Планую брати участь. Ну, і Європа, і козацький двобій. Так, багато планів, так? 7 травня знаємо в Хмельницькому змагання, так? В чому їх особливість, такі перші змагання? Ну, якби, скажімо так, є греплінг, є трішки його різновиди, по нові навіть. Є, скажімо, різні організації, які його просувають. Зараз ми робимо в Хмельницькому перший греплінг ADCC, це, скажімо, Всесвітня федерація греплінга. Вона одна, яка в собі об'єднує дві категорії. Це категорія Б, це аматори, категорія А це професіонали. Тобто там вже виступають люди, які вже мають підготовку високу, це чемпіони Європи, світу. Тим паче, чим плюс, що Галяпник ADCC, це він якби йде з Європи. Чекайте, багато учасників вже знаєте, хто має так, бути? Ну, хочемо, ну, як кожен організатор хоче, щоб чим було більше учасників, тим буде, скажімо, цей старт буде престижнішим для організаторів, для нас. І тим паче, тим дітки більше обкатаються до стартів відбіркових. Ну, вже по передній заявочці в нас буде 5 областей з України. Тобто, скажімо так, ну, не вся, але майже вся буде на Західну Україну. Тож будемо чекати змагання. Я дякую вам за розмову і бажаю нових успіхів. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про панкратіон. В гості до нашої студії завітала чемпіонка України з панкратіону Каріна Крупка та її наставник Дмитро Павлюк. А ми зустрінемося за тиждень. Хай щастить!